Ремонтні роботи у Чернігові закінчувати до Дня міста не планують. Про це заявив під час щотижневої наради в мерії міський голова Владислава Трошенко. На перше місце мер міста ставить дотримання технології виконання ремонтів та якість робіт. Він звернувся до чернігівців з розумінням поставитися до незручностей. Я не буду штучно намагатися прискорити до якоїсь дати, зокрема там до Дня міста, закінчить будівельні роботи на окремих ділянках. Як би мені це не хотілося внутрішньо, але є знов таки технологія, значить, і краще ми зробимо це, значить, 20 жовтня, чим 20 вересня закінчимо. Значить, але в наступному році ми не будемо переробляти. Що стосується ремонтів доріг, окрім нового асфальту, на деяких ділянках заміни потребують і каналізаційні та водопровідні мережі. Ці роботи глибинні, відповідно, довготривалі. Окрема позиція, зазначив Владислава Трошенко, це люки. Їх у Чернігові робитимуть виключно за європейськими технологіями на рівні доріг, що теж потребує затрати часу. Роботи на певних ділянках доріг ще продовжуються і готуються до завершення, але очікуються і нові перекриття руху. Зараз для мене особисто, як для міського голови, є надзвичайно відповідальним не перекривати рух, значить, оцю зв'язку Шевченка, Полободка, Пушкіна, Красний мост. Нам треба зробити з мінімальним дискомфортом для громадян. А далі буде надзвичайно незручне перекриття, значить, там, де постійні пориви, там треба заміна комунікацій, значить, водоканалу. Це молодшого Савчука з перетином Шевченка. Далі планують перейти на вулицю Савчука, потім на Рокосовського. Терміни цих робіт також не визначені. Єдине, що мають встигнути, це зробити до середини жовтня 100-метрівку та підземний перехід біля готелю «Україна», повідомив мер міста. Хоча затримка може бути через закупівлю граніту, з якого планують робити підпірні стінки алеї.